Знаєш, Василю, мене цілу ніч морочила нова думка. Ну, то якісь добрі люди. Отой англієць і той турок. Як вони, хоч самі в такій скруті, дбають за свою службу? Англієць загрозив, що як не допевниться, що його люди дістають добре їсти, то він про окупи балакати не буде. Та що з того? Ми їм не поможемо. А як схочемо, то поможемо. І гадаю, самі ліпше вийдемо на тім, чим сидячи далі в тім болоті, в яке з біди влізли. А як помогти їм? Яку з того можемо мати користь? Хіба то, що на наших душах менше буде гріхів? Той англієць – багатенний багатир. Гадаю, що як при нашій помочі не дасть окупу, то не поскупиться кинути й нам яку сотню частину того, що від нього зажадав наш пан. Я так думаю. Якби так, ми поростинали їх пута і пута їх трьох матросів, то разом з нами було би 7 проти 5. То може би з ними побалакати? Ну, поки що бодай сказати їм, що можуть на нас покладатися. Піду до них. Будь то би на обзорини, чи не повитягали з посторонків рук або ніг. Щоб сюди не було чути розмови в каюті, то вийми сопілку і граю весь час, поки не надійде котрий з ушкалів. Як сопілка замовкне, то все для мене буде знак, що хтось надійшов, і я зараз вийду з каюти. Сивенький чув кожне слово цієї розмови. За дверми заграла сопілка. В нього забилося серце. Сопілка грала «Ой, не гаразд, запорожці». Двері відхилилися, увійшов вартовий. «Обернися!» – крикнув до сивенького. «Нехай подивлюся, чи руки ще спутані!» «Боїся, щоб я тебе не поблагословив, так як той англієць тамтого?» Сивенький спитав по-українськи. Юрко випулив очі і з широко відчиненими устами вдивлявся в сивенького. «Ви говорите по-нашому? Ви, може, й наша віра?» «Ті острі слова, з якими ти звернувся до мене, якось не сходяться з тим, що ти врадив з твоїм товаришем Василем. Ви чули нашу розмову? Ну, коли чули, то вже знаєте, що ми оба не вороги вам. Я промовив так остро, бо не знав, як зачати. Тепер, може, самі скажете, як видобути вас з тої біди? А ти відки родом? Я з тих запорожців, що сиділи під Солунем. Я і мій брат Василь, що під дверима виграває на сопілці. Ми оба були на роботах у Царгороді. Коли торік вернули, а в нашому селі вже були самі чужі. Наших турки вивезли кудись до Малої Азії. Ми загадали помандрувати за нашими. А щоби щось заробити на ту далеку дорогу, пішли на службу до тих ушкалів. То нам одна дорога, бо і я з тих самих запорожців. І я вертав до своїх та дізнався, що вони десь в Азії. Ви наші? Та ви подібні на небіжчика Стефана Сивенького. Може, ви його брат? Той, що пішов до турецького війська і довів до Бунчука. Мій брат помер? Ну, він був о 20 років старший від мене. Отже, ви такий його брат. Осип. Хтось іде. Бо сопілка замовкла. Мовчи! Юрко крикнув. Бо канчуком поріжу спину. Двері відчинилися, і увійшов отаман. «Що тут таке?» – спитав. «Чого кричиш? Той пес хоче, щоб розпутати його і ганьбить мене, і вас, і нас усіх!» Юрко відповів. «Нехай кричить, все йому не поможе. Йди на своє місце. Як по окуп пішлю аж до Стамбула», – отаман промовив, коли Юрко вийшов, «то моя подорож туди і назад буде довго тривати. Тим самим буде довго тривати ваша неволя. Цей час скоротив би твій товариш, коли б міг роздобути окуп деінде, приміром, в Адалії.
то також велике місто і має багато великих англійських фірм. «Що він говорить?» – спитав Мортон. «Ми, мабуть, об'їхали цілу Малу Азію», – Сивенький відповів. «Бо він питає, чи не міг би окупу дістати в Адалії. Мусимо бути недалеко цього міста. Скажіть йому, що Мортон скрізь дістане гроші. Нехай пішле до Адалії. Скорше спіймають його». «То ще велике питання, чи в Адалії спіймають. Там не конче догадаються, що наші листи доповнені потайним письмом. Для нас ліпше буде, як він поїде аж до Царгороду. А зискаємо на часі? А що мені з того вашого зиску? Ми вже через бурю зискали на часі більше, як зразу надіялися. Та проте ще лежимо, не наче ті барани на заріз. Це вже недовго буде, бо між ушкалами маємо аж 3 союзників. Але я маю нову гадку. Чи ви, висвободившись, завернете до Трої? А не сниться мені? Я поїхав би просто до Адани? Лорд каже, Сивенький звернувся до ушкала, що в Адалії не роздобуде грошей. Фірма, котра виплатила би для нього потрібну суму, є аж в Адані. «То поїдемо до Адани», – ушкал сказав. «Но тільки в таким случаю наші листи ні до чого. Ми взагалі без вартості, бо я в Адані не маю ні грошей, ні знайомих. А листа лорда треба написати інакше і інакше заадресувати». «Добре. Поки що ваші листи будуть у мене. Як під'їдемо до Мерсіни, виладуємо вас на берег, і тоді твій товариш, нехай буде, що він лорд, напише нового листа. Коли ти не маєш в Адані грошей, то лорд буде мусів підвищити свою викупну суму і заплатить за тебе». Ушкал вийшов. «На чим стануло?» – Мортон спитав. «Стануло на тім, що поїдемо до Мерсіни. Ви маєте по окуп написати нового листа до Адани. До того, мабуть, не прийде, бо міркую, що ми будемо на волі ще, заки підпливемо під Мерсіну. Ваш яхт дістанемо назад у наші руки. Причалимо до устя ріки Сейгун, при котрі лежить Адана. Звідтам ви підете вашим шляхом, а я піду, як ви все самі раніше радили мені, з Адани в глибину Малої Азії, щоб віднайти оселю моїх запорожців. Буду мати 2 товаришів, моїх земляків. А звідки візьмете їх? А вони сидять під нашими дверми. Ну, поки що вони ще в службі у шкала, а завтра-позавтра будуть нашими спасителями і товаришами. І добре вийдуть на тім. Заплачу, маю гроші. Яхт плив далі. Коли смерклося, до каюти увійшов Нуман. Приніс вечерю. Нахилився до уха Сивенького і шепнув: «Ефенді, завтра до світа мусить усе рішитися. Ми тоді будемо недалеко Мерсіни. Вас висадять у місці віддаленім о 3 мілі від Мерсіни. Там будете мусили зладити нове письмо в справі окупу. Боюся, що хоч і прийде окуп, вас не пустять на волю. Брат отамана пізнав вас, бо колись служив під вами, як ви ще були нижчим офіцером. Він сказав отаманові, що ви паша. Тепер отаман потерпає, що якби пустив вас, то ви не простите йому і знайдете спосіб спіймати його. Англійця отаман не боїться, бо знає, що він буде щасливий, як дістанеться на волю, хоч таким і великим коштом. Як повечеряєте, і я прийду по посудину, скажу вам решту». Нуман відійшов. «Що він говорив?» – спитав Мортон. «Що ми вже недалеко Мерсіни, і мусимо зробити кінець нашій неволі». «Лише тільки? Тих пару слів? Ну він щось більше дув до вашого уха?» «А все було пусте. Найважніше все, що я вже переповів вам. І все, що він поможе нам. Буде нас 8 проти 4. Між ними буде той ваш матрос, що пристав до ушкалів». По якимсь часі Нуман прийшов по начиння. «А хто сидить на варті перед каютою?» –
– спитав його сивенький. «Два брати», – Нуман відповів. «Один з них грає на сопілці. Вийди і попроси його, щоби заграв. Скажи, що ми любимо слухати». «То добре», – сказав Нуман. «Не буду чути, що балакаємо». Нуман вийшов, і по хвилині обізвалася сопілка. «Може би ти пристарав нам, бодай, одного ножа?» Сивенький заговорив до Нумана, коли той вступив знову у каюту. «Та я вже приніс. Ось вам два кінджали і дві пістолі. Сховайте добре, щоб отаман не побачив, як прийде на обзорини. Лежіть терпеливо ще ту ніч. Досвіта знову прийду до вас, і будемо кінчати діло». «А може би ми покінчили зараз? Поговори з обома вартовими». «Ліпше не балакати ні з ким. Готові зараз побігти з язиком до отамана, тоді все пропало». «Не побіжать. Вони мої земляки і у змові зі мною. Вони ще лише не знають, що йти з нами. Скажи одному з них. Скажи Юркові, щоби зараз сюди прийшов. Ти йди до твоїх пов'язаних товаришів і зараз поростина їх пута. Решту я беру на себе. Ти хіба пильнуй того, що при кермі». Нуман вийшов. Увійшов Юрко. «Ось тут лежить ніж», – сказав до нього сивенький. «Розітни ремінці на моїх руках і вертай на своє місце. Як до каюти прийде отаман, то повалю його і зв'яжу. Як прийде з братом, то брата візьме на себе мій товариш». Сивенький обернувся до Юрка спиною, і сей розтяв кінджалом ремінь. Сивенький сам розтяв пута на своїх ногах і приступив до Мортона, щоб його увільнити. «А чим зв'яжете у шкалів?» – спитав Юрко. «Хм, правда, не маю чим. Принеси якихось мотузків, але живо». Юрко вискочив з каюти. Саме тоді Нуман відходив по розмові з Василем. По хвилині Юрко вернув з кількома ремінцями і мотузками. «Я чув, що Василь розмовляв з Нуманом», – сказав сивенький. «І він у змові з нами. Скажи йому, щоби заопікувався братом отамана, якби отаман прийшов сюди без нього. А тепер вертай на своє місце, щоб отаман не догадався, що ти в змові з нами. Ну, коли Нуман з нами, то справді нема чого гаятися», – відповів Юрко. «Можна зачинати таки зараз». Юрко вийшов. Сопілка ще хвилю грала і замовкла. «Мабуть, іде у шкал», – Сивенький промовив до Мортона. «Будьте готові. Як прийде з братом, то виберіть на себе брата. Щоби нам зручніше було схопитися на ноги, сядьмо. Закиньте на ноги дергу, щоби на перший погляд не побачив, що ми не спутані». Оба сіли і понакривали ноги дергами. Руки держали за спиною, будь то би ще були пов'язані. Двері від каюти скрипнули, і на порозі станув отаман. За ним стояв його брат. Хвилю стояв мовчки, неначе ждав щось. «Ну?» – гукнув до в'язнів. Вони й не глянули на нього. «Ну?» – крикнув ще раз. «Ну-ну?» – Сивенький відповів, глянувши на нього з глумливою усмішкою. Сивенький хотів, щоб оба ввійшли до каюти. «Ти вже забув, чого ми навідуємося до вас?» отаман кричав. «Обернися до мене спиною! Покажи руки!» «А мені добре так, як тепер сиджу. Хіба що хочеш розв'язати? Ну, коли ти такий ласкавий, то сам потрудися за мою спину і розв'яжи». «Ні, чи ти бачив коли такого безличника?» Отаман звернувся до свого брата. «Іди подивитися, чи англієць добре зв'язаний, а я гляну всю собаку, але на прощання дістане від мене нагайкою по спині». Оба вступили в каюту. В ту ж мить сивенький, випрямивши ноги, копнув отамана так, що той упав лицем на землю. Сивенький на нього і придавив його до землі колінами. Одночасно схопився Мортон. І ще заки брат отамана отямився,
вхопив його обіруч за горло та спустив під свої ноги. «Люди, рятуйте!» – крикнув отаман. До каюти вскочили Василь і Юрко. Кинулися в'язати отамана. «Ви вдуріли?» – отаман ревів до них. «Та чи ви сліпі? Ви сказилися, придивіться ліпше, я ваш отаман! Його стягніть з мене, зв'яжіть! А ми вже знаємо, кого в'яжемо. Тепер нашим отаманом той, що на тобі сидить!» Зараз, потім, коли отаман крикнув «Рятуйте!», роздався крик при кермі корабля. Бачучи отамана вже зв'язаного, Сивенький вхопив кинджала і пістолю та вийшов з каюти. До каюти підходив Нуман. «Хто то кричав? І чого?» – спитав його Сивенький. «А то кричав керманець, як летів куміть головою у воду. Я не мав мотузків, щоби зв'язати його, отже взяв та й кинув у море. А зрадника, що відстав від нас і щиро пристав до ушкалів, скинули в море увільнені мною товариші». З каюти вийшов Мортон. «Брат отамана добре зв'язаний?» – спитав його Сивенький. «Не треба. Обережність не зашкодить». «Обережність вже не потрібна». Василь і Юрко вийшли з каюти, несучи отаманового брата. «Він у заморозі?» – Сивенький спитав. «У такій, що й вода не розрухає його. Він небіжчик», – Юрко відповів. Трупа занесли на край яхту і кинули в море. «А що зробимо з отаманом?» – спитав Мортон. «Вкиньте в море!» – кричали матроси. «Ні, так не можна. Найліпше було б взяти його до Адани. Ми повинні передати його урядові намісника Адани. Не знаю, чи там тепер Валі, себто намісник, чи адміністратор Мутесарів. Тільки з цим була би велика морока, бо наш корабель аж до самої Адани не під'їде. Адана в глибині краю, над рікою Сейгун. А може би ліпше відставити його до Мерсіни і там передати управителів округа? Мудірові?» «Робіть з ним, що самі думаєте», – сказав Мортон. «Ви турецькі паша, отже ліпше знаєте турецькі закони і звичаї». «Ну я, Адана і Мерсіна, має свої добрі прикмети і свої хиби. До Мерсіни легше в'язня приставити, як до Адани. А в Адані могли би задержати нас. Бог знає, як довго, аж до закінчення процесу. Я не міг би так легко викрутитися, бо намісник більша фігура, як я, паша з одним тільки хвостом. В Мерсіні мудір омного нижчий від мене. Не лише не задержував би мене, але й на мою просьбу повісив би у шкала без судового процесу. Ну то везім його до Мерсіни. Коли ж бо в Мерсіні, як його не повісять зараз на наших очах, то він, як від'їдемо, підплатить мудіра і сей випустить його. Та й нехай пускає. Ми вже маємо сатисфакцію. Окупу не дамо. Його власні гроші, які має з собою, сконфіскуємо і роздамо службі. Його брати і два товариші, хоч вода не те саме, що шибениця, в морі. В дорозі до своїх. Сивенький пішов загадкою Мортона. Причалили до Мерсіни. Видали у шкала кавасам мудіра і, закупивши свіжих харчів, пустилися далі. Примітка. Каваси – поліцаї. Турецьке. При устю Сейгуна Сивенький і Мортон лишили корабель під опікою служби. Наймили два мули і пустилися до Адани. В Адані Мортон хотів купити коні і всяку всячину, потрібну йому в подорожі на Євфраті. Йому треба було також знайти драгомана і когось, що купив би його яхт. Сивенькому потрібні були три верхові коні і в'ючак. «А знаєте, до чого я додумався?» – звернувся Мортон до Сивенького, коли пішли на обзорені коней. «Що верблюди були би ліпше, як коні?» «Ні, не те. Я думаю, що Євфрат не втече». «Та не втече, хоч уже тисячі або і мільйони років втікає. Тече і тече, і не витече». «Ха, але ви втечете мені, як я поїду направо, а ви наліво».
Я не втечу вам, лише ви мені. Так, жарти на бік. Чи ви лишаєтеся між вашими, як знайдете їх? Ну, з тим наміром їду до них. Але про це багато би говорити. Я, припочавши між моїми, гадаю пуститися в дальшу дорогу. Пройти Малу Азію до решти, аж до Чорного моря. А відтам, мабуть, з Трапезунду, поїду морем на Кавказ. А що буде далі зі мною, я тепер ще не годен знати. До сієї пори я не казав вам, яка ціль тієї моєї мандрівки. Тепер, коли вас вже добре знаю, скажу. Я хочу мою громаду перенести на Кубань, куди від довшого часу стягаються з усіх усюдів недобитки давніх запорожців. Але це можна зробити лише у якнайбільшій тайні перед турком. Розумію вас. Ви хочете, щоб потомство славного племені запорожців знов зійшлося докупи? Щоб усім була одна доля і недоля? Ви вгадали. Ну, ви ліпше знаєте всі сторони, бо ви турецький паша. Як міркуєте, чи по дорозі до вашої оселі є звірина? Добре полювання. Тої звірини безпечно більше, як у вашій Англії. Більше, як на устю Дунаю, де ви так довго полювали. Єфрат не втече. Їду з вами. Купуйте коні і все, що потрібне на дорогу. Купіть коні для мене, для себе, для ваших товаришів і для Нумана. Я його беру з собою. А для себе і для мене купіть арабські. Коні найліпші, які в Адані знайдете. Я плачу. Маю гроші. При куплі коней я не потрібний, бо ви також знаток. Може, і ліпший, як я? А я йду між купців, що торгують кораблями. Яхт продам, бо тут він уже нам не потрібний. А як треба буде, то в Трапезунті куплю інший. Як знайду тут купця, то зараз поїду з ним і передам йому проданий яхт. А зі служби відправлю трьох. Зі собою візьму тільки Нумана і обох запорожців. Дожидайте нас у гостиниці. Очевидно, з купленими кіньми і усіма іншими речами. Ви в тім вашим англійським костюмі не можете їхати з нами. Ми по змозі мусимо їхати непомітно, якнайменше стягаючи на себе увагу азійських дикунів. Мусите купити турецький одяг. Мортон упхав Сивенькому в руки гаманець зі золотом і відійшов. Сивенький купив 5 коней, турецький одяг для Мортона і пішов до гостиниці відпочивати. На другий день з Адани виїхало 5 верхових. Сивенький, Мортон, Василь, Юрко і Нуман. Сивенький і Мортон їхали на таких арабах, що всі стрічні ставали і дивилися за ними. Один, що саме тоді, коли вони виїздили, в'їздив до міста, погрозив за ними п'ястуком. «А ви бачили всього, що саме перед хвилею минув нас?» Мортон спитав Сивенького. «Всього на мулі!» «Я не дивився в цей бік». «Я йому добре не придивився, бо не було коли. І ми їхали скоро, і він чвалав. Але я присяг би, що то наш ушкал, котрого ми передали мерсінському мудірові. Не було б нічого дивного. Я ж казав вам, що він, мабуть, підкупить мудіра і вийде на волю. Але ж ми забрали всі його гроші. Такі, як він, скрізь мають спільників. Може би вернути до Адани і зробити на нього донос? Він не такий дурний, щоб ждати на наслідки нашого доносу. Як вернемо до міста, то він буде знати, чого. Втече, і донос лишиться доносом. Отже, їдьмо далі. Поїхали далі, горі Сейгуном. Їхали, не дуже кваплячися. Ще з годину до смерку Сивенький задержав товариство, кажучи, «Не знаємо, чи саме там, де ніч захопить нас, буде місце добре на нічліг.
А тепер ще ясно, отже, можемо розглянутися. Нам треба би знайти місце, яких 1000 кроків подальше, щоб не при самім шляху. Заждіть тут на мене, я пірну всі кущі. Сивенький щез у кущах. По добрій хвилині вернув, кинувши на товаришів, повів їх за собою. Завів їх на малу галявку і, зіскакуючи з коня, сказав: «Ось тут і будемо ночувати. Якби хто йшов шляхом, то ні нашого вогню не побачить, ні нас не почує». Всі позіскакували з коней, пощіпували їх докупи арканами і пустили пасти, приселивши крайнього до куща. На середині галявки розклали огонь, повечеряли і полягали спати. Кожний поклав біля себе рушницю, а з-за пояса кожного визирали пістолі і ножі. Першу варту мав Сивенький, другу – Нуман. Серед опівночі Нуман розбудив Мортона. Сам поклав голову на кульбаку і зараз заснув. Мортон витягнув кості, позіхнув голосно, так що аж коні здригнулися, і став напихати люльку. Коли запалив, взяв свою кульбаку, заніс її під куст на край галявки і сів на ній. Таким способом сам був невидимий, а на своїх очах мав товаришів, що спали навкруги огню, і коней, котрі по противнім боці обчимхували з листя кущі. А рушницю поклав поперек себе на колінах і пакав люльку. «Скучно!» – воркнув по якійсь годині і сплюнув. «Скучно!» – повторив по яких 5 хвилинах, витріпав люльку і став наново напихати. Підійшов до огню, вибрав жеврюючий вуглик і поклав на тютюн в люльці. Потягнув і відоймив люльку від уст. Став наслухувати. «Чи не зашелестіло щось у кущах?» – подумав. «Там за кіньми. То, мабуть, якийсь звір підкрадається до коней. А може, ягуар? Може, й лев? Сюди й льви, кажуть, заходять з Арабії. О, знов зашелестіло. Може би розбудити товаришів? Ні, сам стрібую. Зроблять великі очі, коли мій стріл розбудить їх, і я покажу їм вбиту пантеру або й льва». Вартовий встав, оглянув рушницю, чи в порядку, і поволі ступаючи, обережно, щоб не сполошити звіра, пірнув у кущі по тім боці галявки. Кільканадцять кроків перед ним зашелестіло і затихло. Він спинився і наслухував. Шелест повторився, але ще кільканадцять кроків далі. «Бестія занюхала мене і відступає», – думав. Пішов далі, щохвилі приставаючи і наслухаючи. Шелест знов повторився, але знов кільканадцять кроків далі. Так ішов за цим шелестом, аж вийшов з кущів і вліз у траву, високу по пояс. Наслухував, але вже не чув нічого. Роззирався, але й все не помогло, бо місяця не було. Ніч така темна, що й на 10 кроків не бачив нічого. «Бестія має добрий нюх», – воркнув. «Втікла». А він завернув. Тепер йшов скорішою ходою. Квапився, щоб товариші, як котрий пробудеться і побачить, що його нема, не сварили на нього. Він мав варту, отже не повинен був відходити, не поставивши на своїм місці іншого. «Мені, мабуть, час ішов скорше, коли я підкрадався під того звіра», – думав. «Бо, міркую, я вже повинен бути в нашому таборі. Вже зачинає світати». Ну, нарешті. Вийшов на галявку і остовпів. Галявка пуста. Нема ні коней, ні тих, що спали. Хіба без мене не від'їхали? А може й справді від'їхали? Щоб мене покарати за все, що я не видержав на становище вартового? Цей запорожець, син військового народу,
ще й вихований у твердій воєнній турецькій службі, жартів не знає. «Ой, та то ж не та Галяла!» – крикнув з жахом. «Тут нема сліду вогню!» «А, я зблудив!» «І вийшов на іншу Галяву, таку, як та, на котрій ми заночували!» Пірнув назад у кущі. Аж задихався, так квапив, продираючися крізь гущу. Нараз стану. Почув голоси. Праворуч. Метнувся туди і вийшов з кущів на галявку саме в тім місці, де лежала його кульбака. Його товариші вже не спали. Роздували погаслий огонь і ладили сніданок. «Ви так рано вже на ногах?» – спитав, приступаючи до них. «А ви, пане Мортон, де лишили коні?» – спитав його Сивенький. «Які коні? Наші? Я їх нікуди не водив. Я лишив їх тут, ось там, де Нуман присилив їх був». Мортон глянув у сей бік. Коней не було. «То хтось украв їх. Очевидно, як у краю самих конокрадів вартовий робить прогульки, то коні мусять пропасти. Ваш жарт, пане бригадир, несмачний». «Який жарт? Що конік вкрав хтось? Ви, мабуть, хочете покарати мене за все, що я на хвилинку покинув місце вартового? Ви спрятали коні в кущі і пуджаєте мене, що їх хтось вкрав?» «Я не жартую. Коли ми пробудилися і побачили, що нема ні коней, ні вас, гадали, що то ви повели їх до води. Тому й не роззиралися за ними. Ми зараз взялися ладити снідання, дожидаючи вас із кіньми. Коли ж ви кажете, що ви коней не виявили відси, то вони розсилилися, чи зірвалися самі і пішли, або хтось вкрав їх. Зараз подивлюся». Сивенький пішов до куща, до котрого коні були присилені. «Тут були злодії!» – крикнув. «Відтяли коні і пішли з ними. Кінець аркана, що лишився при гілляці, показує, що його хтось розтяв дуже гострим ножем. А куди ви лазили? Чого?» Мортон розказав, як то було. «Тим звіром, за котрим ви пішли, був один зі злодіїв», – сказав Сивенький, вислухавши Мортона. «За нами, очевидно, слідкували злодії. Підглянули, де ночуємо, і ждали, аж заснемо. Коли ж побачили, що ми не всі спимо, але один вартує, взялися на хитрощі. Один вліз у кущі, там, де стояли коні, і нарочно шелестів, щоб ви все чули і гадали, що то якийсь звір. Ви далися надути і пішли звіра вполювати чи бодай прогнати. Тоді товариші того злодія, що маркував льва, вилізли з чагарника в інші місці, відтяли коні і щезли з ними. Як ви покидали становище вартового, треба було збудити котрого з нас і поставити на своїм місці. Через вашу необережність пропали коні. Такий маєток. Куплю другі, гроші маю. Чи ви були би купили мені друге горло? А що ваше горло має спільного з кіньми? Бо то тільки якийсь дивний случай, що злодії не порізали нас сплячих». Мортон почухався у потилицю. «Вже більше такої дурниці не зроблю. Вертаємо до Адани? Очевидно, пішки. Чого до Адани? Купити нові коні. А хто знає, чи до Адани не далі, як до злодіїв. Насамперед пробуємо відібрати украдені. Ви здуріли. Пішки здоганяти верхових? А я так уже не раз здоганяв і переймив. Впрочем, як не здоженемо і не відберемо, то по дорозі попадемо на якісь оселі, де буде можна купити. Не треба аж до Адани вертати. Ще нема півгодини, як злодії були тут. Вже розвиднюється, отже, тропу знайдемо. Кожен нехай бере на плечі своє майно, кульбаку і в дорогу». Конокради. По хвилині ціле товариство вийшло з кущів на долину, по правім боці ріки Сайгон, що випливає з середини Східної Малої Азії, пливучи від полудневі попри Адану, а вливається в Середземне море.
в долині попали на тропу кількох коней, що зливалися з такою ж тропою від полудня. Сполучені сліди показували, що коней було 10 або й більше. Товариство пішло за сею тропою і по годині зайшло до місця, де ріка Сайгун тратить цю назву. Сайгуном зветься ріка повстала з двох рік – західної Саманліч і східної Сарансу. Вони зливаються в місці, до котрого зайшло товариство, і творять одну ріку Сайгун. Тропа йшла далі, правим берегом Саманліча. Товариство взяло наліво, щоб ступати далі за тропою. Ледве зробили пару сот кроків, побачили стовп диму. А з рушницями, готовими до стрілу, підступили ближче. При огні сидів туркмен і припікав кусень баранини. В руці держав ремінь, приселений до уздечки двох коней. Севенький поздоровив його. «Ти давно тут?» – спитав. «Бачиш, що м'ясо лиш присмалив. Я тут не більше, як чверть години». «Звідки?» «Іду долі рікою, до Адани. А не бачив ти їздців з 10 або й більше кіньми?» «Бачив. Поїхали горі рікою. Було їх 6, а коней мали 12. Між ними 2 чудові араби. То туркмени з ангорського повіту». Розмовляючи з туркменом, Севенький підійшов аж до нього. «То злодії», – сказав. «Злодії, що вкрали наші коні, ми здоганяємо їх». Туркмен розсміявся. «Пішки?» – спитав здивований. «Маємо коні». Туркмен з жахом глянув на Севенького. «Ще маєте коні? То ви мали більше як 6?» В ту ж мить Севенький вхопив його за горло, звалив на землю і притис колінами. «В'яжіть!» – крикнув. Василь, Юрко і Нуман прискочили і зв'язали туркменові руки й ноги. «Маємо коні!» – Караюсуф промовив до нього. «Ті 2, котрі твої товариші, в своїй глупій хитрості полишили з тобою. Гадаєте, що то спільник злодіїв?» – спитав Мортон. «Ха, чи гадаю? Я вже раз бачив його. В Адані, на кінській торговиці. Коли я купував коні, він також був там і балакав з купцем. З їх розмови я виміркував, що то він продав купцеві ті коні, котрі я купив. Коли почув, кілько я заплатив, докоряв купцеві, що надув його, бо дав йому замало. Є різниця між тобою і мною, купець відповів йому. Я продаю товар, куплений за мої гроші, а ти продав річ крадену. Хоч я на перепродажі заробив 100%, то мій зиск ще не такий, як твій. То в Адані можна так?» Мортон спитав. «Можна публічно продавати і перепродувати крадені коні?» «Можна. Бо тут в азійських бродників конокрадів крадіж коней не є крадіжжю. Тут це лицарське діло. Крадений кінь тут чесна воєнна добича. Я цього туркмена зараз пізнав, як лише його побачив тут. Я зараз догадався, що то він зі своїми товаришами украв наші коні, щоб їх ще раз продати. А на добавок він і сам зрадився. Ви бачили, які він очі зробив, коли я сказав, що ми ще маємо коні? Отже, він знав, що ми тут мали тільки тих 6 коней, котрі він вкрав. Він здивувався, коли почув, що ми маємо ще якісь коні. Коли то він обікрав нас, то пощо лишився? Неначе сам вліз у наші руки. Чому не втік з товаришами? Бо здогадувався, що ми хоч пішки, а таки пустимося за злодіями. Отже, він лишився, щоб нас справити на фальшиву дорогу. Коли сказав, що злодії, котрих він бачив з ангорського повіту, тобто на захід відси, то вони безпечно возьмуть не на захід, а на схід. З його розмови з купцем, котрому продав коні, виходило, що він з Вілієту, повіту, Сівас.
Мабуть, десь недалеко відси буде ґрунт, на котрім кінські копита не лишають слідів. Там злодії візьмуть направо і проберуться через ріку. Якби ми повірили, що вони з ангорського вілаєту, то ми взяли би наліво. Ось як той туркмен хотів нас змудрувати. То хоч би так і було, як ви кажете, то ми наших коней таки не дістанемо. Поминувши все, що злодії сильно випередили нас, вони ж всі на конях. На нас п'ятеро лише ті два коні ватажка конокрадів. Та конокради не дуже будуть квапитися з двох причин. Вони знають, що ми лишилися без коней, це одна причина. А друга ця, що мусять дожидати свого ватажка. Мабуть, першим бродом, перед котрим згубиться їх тропа, вони проберуться на той бік і по тім боці будуть дожидати ватажка. Як їх не переймемо ще по сім боці, то безпечно знайдемо їх по тім. Зараз за першим бродом. Ви, бачу, не дочуваєте. Мушу ще раз сказати вам, що нас п'ятеро, а коней маємо тільки одну пару. Вистане. Лише ми оба будемо здоганяти конокрадів. А решта товариства разом з ватажком піде за нами пішки. А пильнуйте, щоби не втік, звернувся Сивенький до тих, що лишалися. Як згубиться наша тропа, то не йдіть далі. Лишіться на місці і дожидайте нас. Сивенький і Мортон сіли на коні і пустилися чвалом вперед. Коні були добрі. Тропа конокрадів виразна. Отже, за три години лишили за собою величезний шмат дороги. Здогад Сивенького справдився. Трава, зразу висока, перейшла в мураву. За кілька хвилин виїхали на каменисту пустиню, на котрій копита не робили слідів. «А тепер, – промовив Сивенький, – треба нам укрити коні і, повзучи проміж будь-які кактуси, роззиратися за конокрадами. Може, і брід де близько тут?» Над самою рікою був чагарник. Туди завели коні. Сивенький лишив Мортона з кіньми, сам пішов на провіди. Ішов кущами край ріки. За годину прийшов до броду. Ріка була тут дуже широка і плитка. Став призиратися берегові, але слідів не знайшов ніяких. Роззувся, взяв чоботи під паху і вступив у воду. Дно ріки було каменисте. А зверха кожний камінчик був обтягнений брудно-зеленкуватим хустким поростом. Треба було добре пильнуватися, щоб не поховзнутись і не хлюснути у воду. «Є слід», – сказав до себе. Вийшов назад на берег і вернув до Мортона. «Ну?» – спитав Мортон. «Вони вже по тім боці». «Ви бачили їх?» «Їх самих ні, але їх сліди на дні ріки». Коні ховзалися і, стираючи копитами з каміння порост, поробили на них білі шрами. І шрами цілком свіжі. Оба під'їхали до броду і злізли з коней за кущами, так, щоб ніхто з того боку не міг доглянути їх. «Досі я все вгадав», – промовив Сивенький. «Але де вони тепер? Очевидно, за рікою дожидають свого ватажка. От тільки питання, в котрім місці. Чи, може, зараз за рікою, чи подальше? А нащо вам це знати? Бо як вони над рікою, то будуть видіти, що йдемо до них. Можуть привітати нас оловом. А не можна би в іншому місці пройти ріку? Обійти їх. А це добра гадка. Вертаймо. Ми вже минули один брід. Там вони не переходили ріки, бо їх сліди були б зараз повели до них. Оба вернули до першого броду. Саме в хвилині, коли хотіли в'їхати в воду, почули голоси. То надійшли їх три товариші, що вели між собою зв'язаного ватажка. «О, добре, що ви тут!» – привітав їх Сивенький. «Підете з нами на той бік. Побачимо, яка ріка глибока. Як можна чоловікові пройти без коня, то, опинившись по тім боці, дам вам знак».
Як лише верхом можна пробратися, то Мортон верне до вас з обома кіньми, а я зажду по тім боці. З Мортоном пробереться через ріку один з вас і знову верне з обома кіньми по другого, сей по третього, а третій по конокрада. «А не втече, як на хвилю лишимо його тут самого?» – спитав Нуман. «Ну, як добре зв'яжеш його і прив'яжеш до деревини, то не втече». Сивенька і Мортон в'їхали у воду і по хвилині були по тім боці. Мортон не злазив з коня, взяв другого за уздечку і в'їхав назад у ріку. «Ми таке вигадали, – промовив до нього Нуман, – що насамперед вийшлимо з вами конокрада. Якби він лишився тут на кінець і не схотів лізти на коня, то один хлоп не дасть собі з ним ради. А тепер є нас чотири». Туркмена посадили і зв'язали ноги попід черево коня. Мортон провів його на той бік і вернув по Нумана. Нуман перевіз Василя, Василь Юрка. «Тепер підемо всі», – Сивенький звернувся до товариства. «Підемо пішки, прокрадаючися поміж кущі. Обережно, бо кожній хвилині можемо попасти на них. Щоб нас не виявили коні, ти, Василю, будеш іти за нами, на відстані яких 300 кроків. Поведеш коні і конокрада». Пустилися кущами, вузькою долинкою, що тяглася між рікою і довгим хребтом високого пасма гір. Коли вже були недалеко другого броду, Сивенький спинив товаришів і став сам іти обережно вперед. По малій хвилині вернув. «Конокрадів нема вже тут», – сказав. «Пішли далі. А вони гадають, що вже згубили свій слід, отже, а йдуть далі безжурно, полишаючи в траві широченну тропу. І знову я йду вперед, а ви поволі за мною». Тропа конокрадів завела Сивенького в широку розколену скали і крутими нетрями вивела на той бік гірського пасма, в долину ріки Сарансу. Конокради і цю ріку пройшли. Сивенький заждав, аж надійдуть товариші. «Що ж нам тепер діяти?» – спитав. «Тут брід, але за бродом невидимі для нас їх рушниці. Я ріку пройду або перепливу», – сказав Нуман. «Як вони зараз за бродом і побачать мене, то бідного туркмена не будуть займати. А як пару хвиль мене, і я з того боку не дам вам знаку, то буде доказ, що там є конокради, і я в їх товаристві. Тоді їдьте далі глядати іншого броду. Проберіться через ріку і зайдіть конокрадів зі мною ззаду. Там же будете мати в мені помічника». Нуман роздягся, скрутив клунок, як міг найтісніший, щоб не дуже пив воду, закинув його через плечі і пірнув у воду. Поборов бистрину ріки, вийшов на берег і щез з очей товаришів. Вони довго ждали на його появу, але він не показувався. «Він, мабуть, впав у руки конокрадів», – сказав Сивенький. «Або й будь-то би пристав до них. Їдемо далі». «А чи то не він?» – крикнув Василь. «Хтось біжить згори, долі рікою, їм вимахує руками». Сивенький приклав до ока люнетку. «То Нуман», – сказав. «Махає до нас, показуючи, щоб боржій іти до нього». «А ви оба», – Сивенький звернувся до Василя Юрка, «дайте ваші одяги і рушниці на наші коні. Туркмена прив'яжіть до якого дерева і самі за нами в ріку. Як Нуман проплив ріку, то й висевтнете». «Нам легше буде», – сказав Юрко, роздягаючися, «бо на спинах не будемо мати клунків». Сивенький і Мортон в'їхали в ріку. Потім боці вже дожидав їх Нуман. «Я підповз аж до їх леговища і лежав на підслухах», – Нуман став зараз розказувати. «Вони недалеко звідси, у кущах. Десь недалеко від них відпочивають якісь мандрівники. З підслуханої мною розмови виходить, що то якісь дуже багаті перси. Конокради важать на них. Саме тоді, коли я лежав на підслухах,
Конокради поприсилювали коні до кущів і полягали в траву, щоб повзти під леговище персів. Коло коней не лишили нікого. «Рушаймо!» – крикнув Сивенький. «Насамперед веди нас до коней!» Номан пустився бігцем вперед. Сивенький переказав Мортонові по-англійськи все, що чув від Номана. «Відберемо коні, посадимо на них наших хлопців і скочимо спасати персів», – спитав Мортон. «Не інакше». За малу хвилину коні були в їх руках. Окрім вкрадених коней, було там ще 5 власних коней конокрадів. Сивенький і Мортон пересілися на своїх арабів. Номан, Василь і Юрко сіли на інші коні, вибираючи що найліпші. Побита трава показувала, куди пішли конокради. «Не чути ніякого гамору», – промовив Сивенький. «Чи конокради забарилися? Чи, може, перси вже відігнали їх? А може, то так далеко, що конокради ще не могли підповзти під леговище персів?» «Леговище персів не так далеко», – Номан відповів. «Ось в тім ліску. Що відси видно? Конокради або обходять лісок, або ждуть, аж смеркнеться. Того ще не чуємо крику, який, звичайно, буває при наскоку. А гляньте вашими склами по лінії від мене до того найвищого дерева на підліссі», – промовив Юрко. «На цій лінії 2/3 дороги від нас до дерева бачу в траві темну пляму». Сивенький звернув туди люнетку. «А в траві лежить чоловік», – сказав. «Кільканадцять кроків ліворуч лежить другий. О, праворуч також один. Ага. Раз, два, три, 4, 5. Їх 5. Мабуть, буде так, як Номан каже. Тепер іще день. Отже, перси могли би конокрадів доглянути. Ждуть, аж ніч дозволить їм непомітно підсунутися під перське леговище». «Міркую», – Мортон промовив, – «що як ми вже маємо наші коні, то наймудріше було б не гаяти часу, уторкаючи наш ніс не в наше діл. Перси, мабуть, повнолітні, нехай самі сокотяться. Впрочем, з нас досить буде, як сполошимо конокрадів і перестережемо персів, не рухаючися з цього місця. Правда ваша. Зробім все і їдьмо далі. Лише все треба зробити якось так, щоб зійтися бодай з одним конокрадом і сказати йому, що за рікою їх ватажок, прив'язаний до дерева. Нащо? Ну, щоб вернули до нього і увільнили його. «Сховайтеся всі в кущі», – Мортон сказав. «Я один вийду з кущів і свисну так, що почують не лише конокради, але й перси». Почувши свист, конокради, очевидно, оглянуться поза себе. Бачучи мене одного ще й в тій стороні, де лишилися їх коні, прийдуть до мене. Будуть гадати, що кличу їх. Тоді ви вийдете з кущів і скажете їм, що треба». «Ну, що вони до нас прийдуть, не скажу. Може, не повірять, що ви один. Я гадаю, що відси можна буде підійти до них на пару кроків, не думаючи, що хтось за ними і звертаючи всю увагу лише в сторону леговища персів. Жаден з них і не оглянеться поза себе. Оглянуться хіба ж тоді, коли почують сапання наших коней. Рушаймо. Кожний з нас нехай возьме одного конокрада на мушку, щоби їх випередити, якби їм прийшла гадка стріляти до нас. Як станемо, і я дам вам знак, ви свиснете». Кожний взяв у руки мушкет, і товариство рушило вперед. За хвилину були за конокрадами не далі, як на 50 кроків. За кожним у траві лежачим конокрадом станув один їздець з мушкетом, зверненим до конокрада. Сивенький звернувся до Мортона і показав на уста. Англієць уклав між зуби палець і свиснув. Свиснув так, що його сусідам праворуч і ліворуч аж в ухах залящило. Всі конокради схопилися нараз на рівні ноги і озирнулися.
«Рушниці на землю!» – Сивенький крикнув до них. «А ні, то стріляємо!» 5 рушниць упало в траву. «Всі сюди, до мене, але живо!» Всі конокради підійшли до нього. «Ваше щастя, що наші коні назад у наших руках!» Сивенький промовив до них. «Ми вас карати не будемо. Йдіть собі з Богом. Ваші рушниці лишаються поки що тут, у траві. Вийдіть насамперед за ріку. Там знайдете вашого отамана, прив'язаного до дерева. Увільніть його і верніть по свою збрую». «А чому тепер не дозволяєш взяти збруї?» – спитав один конокрад. «Бо ви насіли би на нас, і декого почастували б оловом. А заки знайдете вашого отамана, і заки вернете сюди по рушниці, ми вже будемо безпечні. І ваші рушниці не будуть нам грізні». На підлісю показалися якісь фігури. Мортон звернувся до Сивенького. Цей глянув туди скрізь шло. «То перси», – сказав. «Залярмував їх ваш свист». «Чи можемо відійти?» – спитав один конокрад. «Можете. А нехай вам більше не забагається наших коней. Як ще раз впадете в наші руки, то живі з них не вийдете». Конокради пустилися бігцем і по хвилині щезли в кущах. Сивенький звернув лінетку в сторону лісу. Татарські збігці. «Перси, що показались, були на краю лісу, щезли», – промовив, відіймаючи руру від ока. «Лишився тільки один. Не довіряють нам». «Той один, то, мабуть, їх вартовий. Треба би доконче знати, які то люди. Може, ще гірші, як ті конокради. Не хочуть вони до нас, то ми підемо до них. Знаючи, що вони там, нам нічого боятися їх. Коли 5 туркменів не боялося йти на них, то й ми не будемо боятися йти до них. Ще й не з таким лихим наміром, як прогнані нами туркмени». Товариство рушило. Коли вартовий під лісом зміркував, що товариство йде до нього, рушив їм навстріч. У половині дороги вони зійшлися. Перс перший поздоровив їх. «Ти не сам тут», – Сивенький промовив до нього. «Перед хвилею ми бачили під лісом ціле товариство. Де вони тепер?» Перс замявся, не знав, що відповісти. «Ти гадаєш, і твої товариші гадають, що ми не бачили вас, хоч ви нас побачили. Ти гадаєш, що ви могли побачити нас, бо ми сиділи на конях, отже були більші. А ви, стоячи на власних ногах, ще й по пояс у траві були, на твою і твоїх товаришів думку, для нас на таку просторонь невидимі. Не так? А ви справді бачили мене? Тоді, коли ще були там, цілком у долині?» Сивенький виймив за пояса люнетку і показав її персові. «Чи ти коли бачив таке?» – спитав. «А, тепер вірю, що ти бачив мене. Не лише тебе, але всіх тих, що були з тобою під лісом. Хто вони?» «То родина персів їде з Персії до Адани. Брат їде до брата, а я з його служби. Окрім вартового, ціле товариство спало. Пробудив нас свист, і ми вийшли з лісу подивитися, хто чи що свище. Мій пан також має такі гикла, котрі несуть зір на край світу. Побачивши вас, лишив у мене на варті, і сам пішов приготовити оборону леговища». «Нас не потребуєте боятися. Ми спокійні мандрівники, що по дорозі нікого не займають. А впрочем, вас більше, нас лише 5. Ваших під лісом я бачив чи не 6. Мабуть, ще й у вашому таборі дехто лишився був». «Лише 5?» Перс замітив недовірчиво. «Не бачиш?» «Та бачу. Але наш пан нарахував вас 9 чи 10. Ви не всі тут. Бо ваш пан дорахував до нас ще злодіїв, котрі підкрадалися до ваших коней. Взагалі, до вашого добра. Якби не ми, то злодії були би добре обловилися, бо ви спали. В білий день спали.
Ми спали в день, бо їхали цілу ніч. А може би ви мені розказали дещо з тої розмови? Перебив Мортон. Коротко, вороги чи приятелі? Я ще розмови не скінчив. Севенті відгризся. Отже, ще не знаю, що буде. Поб'ємося з ними, чи будемо приятелювати? Треба було, їдучи між турків, навчитися по-турецьки. На мені цього не треба. Я англієць і маю гроші. Можу мати тільки драгоманів, кілько з Вавилону розійшлося язиків. Вертай до твого пана, Севенті звернувся до перса, і перекажи йому все те, що чув від мене. Ще й те перекажи йому, що я турецький емір Іліно. Моє ім'я Юсуф. Як схоче, щоб я відвідав його, то ти вийди на край лісу і дай нам знак. Ми тут будемо ждати найдовше чверть години. Як до тої пори не покажешся ти або хто інший, поїдемо далі туди, куди нам дорога. Ми їдемо на Ангору. Перський вартовний відійшов. Севенті скочив з коня і ляг у траву. За його приміром пішла решта товариства. «Може, ті перси, як вони великі пани, будуть мати добрий перський тютюн?» – промовив Мортон. «Я купив би». «Добре заплачу». «Перський тютюн – то розкіш. Давно не курив. Хоч маю гроші». «Мені бачиться, що то не перси. Бодай той, що говорив з нами, ще менший перс, як я, турок. На нім лиш одяг перський». «А чому так думаєте?» «Він задобре говорить по-турецьки, і до турецьких слів домішує слова татарські. То був татарин». «Або татарин не може бути слугою перса?» «Може. Але що тут перс має робити?» «Ну, Англія відси ще далі, як Персія, а проте я тут. На 7 пункті турецької землі з цілого нашого товариства лише один номан турок. Я англієць. Ви – три запорожці. Чому ж би ще й перси не мали тут явитися?» «Ваша правда. Чи то вартовий не вертає? Але вже верхом, бо чути тупіт». Севенький підвівся і глянув понад траву в сторону лісу. Від ліса чвалали два їздці. Товариство схопилося на ноги. «Справді, Юсуф Паша!» – крикнув перший їздець, спинивши коня і зіскакуючи. «Що ти тут робиш, брате? Чи то не місах Мурза?» Севенький відповів, приступаючи до нього. «Що ти тут, не дуже дивує мене. Але відколи ти став персом?» Місах стрепенувся і тривожно окинув оком товариство Юсуфа. Юсуф зміркував, що місах не хоче бути пізнаний і не довіряє товариству. «Всі, що зі мною, мої приятелі», – Юсуф сказав, показуючи на своє товариство. «Той високий, кощавий, то турист з Англії. Сі два – також запорожці, як і я. А той п'ятий – туркмен, слуга англійця. А слуга настільки, що дістає плату. Ну, впрочем, такий же товариш, як і інші». «Чи я до суду буду стояти отут?» «З випуленими на вас очима і роззявленим ротом, не знаючи, з ким ми зійшлися?» Мортон спитав з досадою. «Вибачайте», – відповів Севенький, – «але я не винен, що в Англії не говорять турецькою мовою і не розуміють її. Той перс не перс, то татарин. Мій воєнний товариш і приятель. Він неабияка риба. Він татарський княжич, бо син татарського бея під перською межею. Такий, що їсть сиру кобилину? Ну, ти, може, в перській службі? Що на тобі і на твоїх товаришах перський одяг?» Севенький спитав татарина. «Мій слуга сказав мені, що ти сполошив злодіїв, підкрадаючихся під мій таборик. Сам Бог прислав тебе сюди. Мабуть, було би пропало все моє добро, бо в мене, окрім вартового, всі спали. Може, були би і порізали нас? Ти спас мене і мою родину.
то мій син. Місах додав, показуючи на свого молоденького, може, 15-літнього товариша. То ти тут з родиною? Зі мною жінка і ще один син. Ходи до мене. Разом з твоїми товаришами. По дорозі почуєш причину, яка мене завела сюди і звела з тобою. Севенький переповів запросений Мортонові. Сей дуже радо згодився бути гостем татарського княжича, бо мав нагоду наочно провірити, чи татари їдять сиру кобилину. Товариство рушило до лісу. Попереду їхав Севенький з Місахом. «Ти тепер у службі?» – спитав Місах. «Я службу взагалі вже покинув. Я тепер вже не Юсуф Паша. Став назад запорожцем, Осипом Севеньким». «А що ж ти тут робиш, коли покинув службу у турка?» «Ти все говорив мені, що тужиш за своїми запорожцями, що хочеш вернути до них?» «На це я й покинув службу. Я вернув до моїх земляків, але їх не знайшов. Вони були поселені над Вардаром біля Солуня, а тепер їх там уже нема. Турок загнав їх ще далі, бо боявся, що будуть помагати християнським повстанцям. Я дізнався, що вони тепер в Малій Азії, десь в підкові Єрмака. В ангорській вілаяті? Мабуть. Сумніваюся, чи їх загнали би аж до вілаяту Сівас. Но я до них. Ось тобі відповідь на твоє питання, що я тут роблю. Я в дорозі до моїх запорожців-скитальців. Лише не знаю, чи знайду їх. Як вони в Ангорщині, то легко знайдеш їх. Улегшу тобі. Валі, намісник Ангори, великий приятель мого покійного батька. Твій батько помер? На його місце ти став беєм твоєї орди? Місах не відповідав. Його лице захмарилося. Може, бейлик захопив брат твого батька? Ти розказував мені, що він важить на все достоїнство, та що валі твоєї провінції його великий приятель. Валі зробив, що хоч орда й була за мною, беєм став мій стрій. Недовго тішився цим достоїнством, і він уже небіжчик. Ну, решту розкажу тобі пізніше, бо ось тут уже мій табір. Маленький табор Місаха був споруджений так, що місце, на котрім могло поміститися 12 осіб, також коней і 14 мулів, обведено колодами постинаних дерев, на котрі накидано повідтинаних вершків шпилями на зверх. У таборі, крім коней і мулів, були тепер одинока жінка Місаха, менший син і 9 служби. А всі, хоч татари, були одягнені по-перськи. Номан, Василь і Юрко лишилися з кіньми перед цією загородою. В Місах із сином, Севеньким і Мортоном увійшли до середини. У таборі вже ждала на них вечеря. Мортон дивувався, що хоч було різне м'ясо, не було кобилини ні сирої, ні вареної, ні жареної. І кобилячого молока не було. «Це, мабуть, тому, – замітив пошепки до Севенького, – що ті татари тепер не татари, а перси. Мандруючи, як перси, взяли на час мандрівки не лише перські одяги, але й перську кухню. Ця замітка пригадала Севенькому, що його приятель ще не пояснив йому причини цього перського замаскування. Йому ще дещо не було ясне, отже, він звернувся до Місаха з питанням. «А як я маю розуміти твою подорож? Твій слуга, що стояв під лісом на варті і звістив тебе про нас, говорив нам, що ваша дорога на Адану. Ти сказав мені, що прямуєш на Ангору. А місце нашої зустрічі вказувало би, що правду говорив слуга. Дорога з ерзерумських сторін до Ангори йде просто від сходу на захід. Ти йдеш майже просто на полудне. Також не збагну, нащо ти себе і своїх переодяг з перська?» «Ходи зі мною», – Місах відповів. «Поясню тобі все».
коли ти вже тут нагодився мені і вже зробив мені велику прислугу, бо прогнав туркменських опришків, то я загадав до решти використати стрічу з тобою. Може, даш мені яку добру раду? Або й поможеш? Я в ситуації дуже скрутній. Місах встав і вийшов з загороди. За ним вийшли Сивенький і Мортон. Місах підвів їх під кущі кілька-десять кроків від табору і сів. Біля нього сів Сивенький. Мортон стояв і чухався в потилицю. «А чому не сідаєте?» – Сивенький спитав його. «Управду кажучи, в вашому товаристві скучно», – Мортон відповів. «Говорите мовою, якою не розумію, і я мушу ждати, аж ви десь колись переповісте мені дещо по-англійськи. Вже смеркає, а звірина зачне нишпорити по лісі. Я візьму рушницю і піду на засідку над ріку. Може, вполюю що?» Сивенький переповів його слова по-турецьки Місахові. «Сохрани Господи!» Місах скрикнув з жахом. «Можливо, що за мною йде погоня? Я нарушне засів тут, на боці від шляху, щоби погоня, як іде і наздожене мене, пішла далі, повз мене, лишаючи мене за собою. Стріли справили би погоню просто сюди. Як хоче полювати, нехай іде з луком. Він лука не має. Тоді стане від мене?» Місах встав і пішов до табору. «Ви стріляєте з лука?» Сивенький спитав Мортона. «Кожна дитина втне таку штуку. Але чи вцілить? Ото друге питання». Місах каже, що за ним іде погоня, отже стріляти з рушниці в сусідстві його табору небезпечно. Він пішов принести вам свій лук. «Спробую». Місах приніс лук і пару стріл. Показав Мортонові, як влучати, і сей відійшов пробувати щастя тою старинною зброєю. Місах сів біля Сивенького і став розказувати. «Мій батько помер, але не своєю смертю. Погиб від скритовбивчої стріли. А зараз по похороні мого батька Валі проголосив беєм мого стрійка. Ну, я зразу домірковувався, потому і провідав, хто вбив мого батька. Знаючи, що як пімщуся, то заплачу за все власним життям, я заздалегідь приготовив мій побіг. Увесь свій маєток я продав. Жінку й обох синів я вислав наперед під опікою найвірніших зі служби мого покійного батька. А запевнившися, що ніхто не знає, куди вони поїхали, я запросив убийника мого батька до себе. Скоро прийшов я його за горло і повалив на землю. «Ти, собако!» – кричу до нього. «Вбив мого батька! Тепер дістанеш за все заплату!» Він божився, що то неправда, що його хтось оклеветав. Але ці викрути не помогли йому. Я його зв'язав, закниблював і випалив йому очі. Лишивши його так у моїй хаті, я сів на коня і почвалав слідом за моєю валкою. Ціль моєї мандрівки – Ангора, бо Валі Ангори – великий приятель мого батька і лютий ворог ерзерумського намісника. Гадаю, що в Ангорі буду безпечний. Коли ж бо ти йдеш шляхом на Адану, не на Ангору? Ну, це нарушно, так, щоби змудрувати погоню. Втікаючи, моя валка пройшла попри не один аул, попри або й крізь не одну оселю. Я скрізь питав дороги до Адани. Як іде погоня, то скрізь чула, що втікаю на Адану. І підтвердить це шлях, яким утікаю. Але тоді, коли погоня вже зовсім не буде сумніватися, що я прямую до Адани, я загадав звернути на Ангору. Саме в хвилині, коли погоня прийде до Адани, я стану в Ангорі. Тут, де тепер сидимо, кінчиться моя мандрівка на Адану. Я загадав сидіти тут 2-3 дні, щоб допевнитися, чи погоня справді йде, і чи піде далі в тім самім напрямі на Адану. Щоб від цього місця ще більше затерти слід по собі, я себе перемінив у перса. Себе і всю мою челядь
я переодяг з перська. Якби мої вороги вислали на боки звідунів, то почують, що шляхом на Ангору поїхали перські купці. Моє щастя хотіло, щоб я зійшовся з тобою. Та що ти також йдеш на Ангору. Поїдемо вкупі. В кущах пару кроків за ними хтось зойкнув. Севенті вихопив за пояса кинджал, пірнув у кущі і витащив відтам, держачи за обшивку, одного зі служби Місаха. Зараз за ними вийшов з кущів сконфужений Мортон. Нижче спини слуги стирчала стріла. «Ти сів на стрілу?» – Місах спитав слугу, придивившися йому. Слуга лише кинув оком на Мортона. «То я виновник», – Мортон промовив. «Я вертав до табору, очевидно, з порожніми руками, бо звіра й не бачив ніякого. А нараз пару кроків перед собою бачу щось, як поволі сунуться по землі. Очевидно, думав я, який звір, бо не йде просто, як чоловік на двох ногах, але на чотирьох. Я пустив стрілу, і нещастя сталося. Звір зойкнув по-людськи і підвівся. Аж тепер я побачив, що то чоловік». «Велике нещастя не сталося», – сказав Місах. «Стрілу виймуть йому». «Та я вже виймив», – сказав Сивенький. «За пару днів з рани не буде й сліду». «Спитайте його», – Мортон звернувся до Сивенького, «що він волів би дістати як відшкодування? Добру рушницю чи доброго коня? Чи пригорщу срібла? Скажіть йому, що Мортон має гроші і добре платить». Сивенький переповів питання Мортона. Слуга лише забовтав щось. «Він німий», – пояснив Місах. «Чи глухонімий?» – Сивенький спитав. «Ні, лише німий». Слуга не ждав на кінець розмови, але відійшов до табору, щоб рану заліпити полотенцем, намащеним живицею. Сивенький і Місах сіли назад під корчем. «Мені той слуга не подобається», – Сивенький промовив. «Чого рачкував за нашими плечима в кущах? Очевидно, лежав на підслухах». «То не може бути», – Місах відповів живо. «Садук був найвірнішим лучником мого батька. Він і мій найвірніший слуга. А чого він поліз у кущі? Що він робив там за нашими плечима? Ще й рачкував. Я тобі кажу, він лежав на підслухах. Це пахне зрадою». «Ну, кажу тобі», – Місах запевняв, – «що садук найвірніший за всіх. Хоч би всі покинули мене і пішли до моїх ворогів, то садук лишиться вірний мені. Якби в нього не було вдачі вірної собаки, то він вже давно свої зуби був би показав моєму батькові». «Мав причину до цього?» «Мав і не мав. Мав тому, бо то мій батько казав вирізати йому язик. Не мав, бо мій батько діяв під примусом». «Твій батько приказав вирізати садукові язик? І ти гадаєш, що садук був вірний твому батькові? І ще тепер вірний тобі? Ну я ж сказав тобі, що мій батько діяв під примусом. Садук знає все. Він знає, що батько повинен був скарати його на горло. Садук був найліпшим лучником мого батька. До нашого саду припирав сад Муштагеда, найвищого духовника. У Муштагеда була гарна донька. Садук, сидячи раз у нашому садку на дереві, побачив у сусіднім садку цю дівчину. Недовго надумаючися, зліз з дерева, переліз пліт і приступив до дівчини. Вона не втікала, ні ганьбила його за все. Він наговорив їй цілу купу нісенітниці, очевидно, про любов. Просив її, щоби щоднини виходила до нього на балачку. На нещастя, всю ту розмову підслухала невільниця, котра за кущами пару кроків від молодят полола. Невільниця всю підслухану розмову переповіла Муштагедові. «Ну, сам знаєш, як у нас за таке карають. Мій батько ледве вимолив для садука таке помилування, що йому дозволили вирізати язик. Батько призвав аптекаря і сей виконав всю прикру операцію. Садук знає, що не мій батько виновник, а його нещастя.
Отже, лишися вірний йому і всій його родині. Ой, всю вірність я не дуже хочу вірити. Увіриш, якщо додам, що Садук вже має повну сатисфакцію, бо виновників його нещастя сам Бог покарав. Муштагед помер від отрути. Аптекаря знайшли в його аптеці задушеного мотузком, а донька Муштагеда купалася раз ще за життя батька в ставі, а всім місце став не глибше, як по груди. Нараз дівчина крикнула, що хтось вхопив її за ногу. Товаришки сміялися з неї, але дівчина крикнула ще раз і щезла під водою. Знайшли її отдалік в найглибшим місці ставу. Очевидно, хтось підійшов до неї під водою, вхопив за ногу і затягнув у глибінь. А чи Садук добрий пливак і норець? Місак здивований глянув на Сивенького. Незрівняний, відповів. А чому питаєш? Не догадуєшся? Говори далі. Як погиб твій батько? Мій батько поїхав на лови в товаристві двох лучників, Садука і ще одного. Домів вернув лише Садук, цілий окривавлений. У тілі мав три рани. Знаками, бо він інакше не говорить, розказав мені, що в оцім лісі за дерев посипалися на них стріли. Мій батько і його товариш попадали з коней, а він сам, хоч також ранений, спасся, бо його кінь сполошився і втік разом з ним. Садук завів нас на місце, і ми знайшли обох застрілених. Де були поцілені? Стріли сиділи обом у карках. Отже, оба були поцілені не збоку, ані спереду, лише ззаду. Обох міг застрілити один стрілець, який їхав за ними. Очевидно, то мусив бути знаменитий стрілець, коли обох поцілив точно в таке місце, в яким сидить певна смерть. А чи Садук добрий стрілець? Другого такого в нашій орді нема. Місах відповів і з жахом та докором глянув на Сивенького. І ти ще не знаєш, хто вбив твого батька? Слухай, брате, знаю, що хочеш сказати. Ти гадаєш, що то діло Садука? Так думаєш, бо не знаєш його. Кажу тобі, то вірний пес мого дому. Впрочем, показалося, що мого батька вбив братанич батька. У хвилині, коли мій батько падав з коня, Садук бачив убийника за деревом, як закладав другу стрілу. Пізнав його. За другим деревом стояв хтось другий, але Садук уже не міг бачити його лиця. З-за третього дерева хтось третій поцілив самого Садука. Також у в'язи? Ні, в бедро. Ха, дивне диво. Убийники завзялися тільки на твого батька. І лише на одного свідка злочину. До обох стрілили не жартуючи, але так, щоб вони погибли. А Садука чогось то шанували. Тамтим попробивали в'язи, а Садука лише дзьобнули в місце цілком несмертельне. І того я не годен збагнути, що стріли, випущені з боку їстців, обійшли їх і налетіли на них іззаду. Я ще не бачив стрільця, який би втяв таку штуку. Все, що ти кажеш, страшне, але я таки не йму віри. Садук дав тільки доказів прив'язання до мого дому. І раніше, і тепер, в часі сеї мандрівки. Лишимся, бо проти Садука не поможуть тобі жадні аргументи. Ти в ньому засліплений. Передумаю все те, що чув від тебе. Може, воно й справді? Так, як ти кажеш? Тепер лягаємо спати. Розійшлися. Місах пішов у свою загорожу. Сивенькі з товаришами вибрали собі на нічліг місце у половині дороги від табору Місаха до ріки. «Татарин дуже сердиться?» – спитав Мортон. «Дуже лютий на мене за те, що я пострілив його любимця. Нехай не рачкує в кущах. Завтра-позавтра Місах буде дякувати вам. Бо хто знає, чи ви сею необережністю не спасли життя Місахові й його родині».
тим, що подірали у грішне тіло його слуги? Зачалося від того. Я розбалакався з Місахом про того садука. З усього того, що про нього Місах розказував мені, я доміркувався, що садук – лютий ворог дому Місаха, що вбив його батька і тепер тягне за ним погоню. Тоді, коли випускали на нього свою стрілу, а він лежав за нашими плечима на підслухах. Очевидно, хотів дізнатися, яким шляхом Місах далі поїде. До сієї пори гадав, що його пан справді їде до Адани. А коли садук сидів за мною і Місахом на підслухах, Місах сказав мені, що з цього місця поверне на Ангору. Почувши це, садук знав уже, що йому треба було знати. Отже, хотів висунутися з кущів. А тоді ваша необережність обличила його, ну, бодай, в моїх очах. Коли так, то того садука треба пильнувати. Савенький позвав до себе Нумана, Василя і Юрка. «Нині», – промовив до них Савенький, – «буде подвійна варта, бо на вартових Місаха не можна покладатися. Один з нас буде вартувати коло нашого леговища, другий піде під табор Місаха і там уміститься так, щоб ніхто з людей Місаха не доглянув його і не доміркувався, що ми табор маємо на оці. Той другий нехай має на оці вихід з табору і дивиться, чи вночі або досвіта з табору не вийде хто. Як вийде, то треба непомітно іти за ним назерцем та дивитися, куди йде і що робить. Тут першу варту я буду мати. Під табор Місаха піде Нуман. По 3 годинах мене заступить Мортон, Нумана – Юрко. Спати. Нуман взяв рушницю і пішов під табор Місаха. Савенький сів під деревом, поклавши рушницю поперек на колінах. Мортон, Василь і Юрко полягали спати. Минули 3 години спокійної ночі. Савенький розбудив Юрка і Мортона. «Іди, Юрку, – каже, – на переміну. Нехай Нуман верне сюди, а ти лишися на його місці». Юрко відійшов. Мортон сів під деревом. Савенький ляг біля нього, підсунувши під голову кульбаку. Вже здрімався, коли неначе крізь сон почув розмову. Нуман розмовляв з Мортоном. «Чи ефенді спить?» – питав Нуман, очевидно, по-турецьки. «Що кажеш?» – Мортон відповів по-англійськи. Нуман пригадав собі, що англієць не розуміє його. Отже, нахилився над Савеньким і шепнув: «Ефенді!» «Що хочеш від нього?» – Мортон воркнув. «Він спить! І ти йди спати!» «Ефенді!» – Нуман повторив, сіпнувши Савенького ще раз за рукав. «Зрада!» Савенький схопився на ноги. «Яка зрада?» – спитав. «Коли до мене надійшов Юрко, щоби змінити мене, я не зараз відійшов, а він сів коло мене. Ми балакали, очевидно, пошепки, бо перед виходом з табору стояв на варті один з людей Місаха. По хвилині з табору вийшов садук і приступив до вартового. Побалакав з вартовим і лишився на його місці. Обійшов двічі табор і пустився в сторону ріки». «Джигіян?» «Ні, Джигіян на схід від нас. А відтам Місах прийшов. Садук пішов у бік Сарансу, пустився до броду, котрим ми пробралися на сей бік. Юрко пішов за ним, а я прийшов сюди звістити вас про все». «Лягай спати. Я візьму Василя і з ним піду за Юрком». Сивенький розбудив Василя і щез із ним у кущах. Довго не вертали. Аж коли стало зоріти, вернув сам Василь і пішов під табор Місаха. Перед табором не було ніякого вартового. Василь свиснув, а в таборі заметушилися. «Що там?» Василь почув голос Місаха. «Я до вас!» Василь відгукнувся.
до вас від мого баші. Чого свистеш? Щоби яку біду стягнути до нас? Треба було сказати вартовому. Він був би і звістив мене без твого свисту і без гамору. А тут нема ніякого вартового. А я без дозволу не хотів лізти у ваш табор. Отже, свиснув. На варті не було нікого. Місах спитав своїх людей. «Мене замінив Садук», – відповів перший вартовий. «Мабуть, кудись відійшов на хвилю, бо його між нами ще нема». «Вартовий відійшов?» – Місах крикнув і вийшов з табору. «Садука тут нема?» «Очевидно, що нема», – відповів Василь. «Очевидно? Чому очевидно?» «Бо хто вартує над рікою півмилі відсі? То не може вартувати тут півмилі від ріки?» «То не може бути. Та він, мабуть, десь тут, у кущах. Може, побачив, що підозрілого, і відійшов від табору на пару кроків?» «Не лише може бути, але й є. Я не говорив би, якби не бачив на власні очі. Якби я сам не мав його в моїх власних руках. Якби я сам не в'язав його моїм власним ременем. Він тепер лежить зв'язаний над рікою. Баша сидить біля нього і просить вас, щоб ви потрудилися туди. Баша також просив, щоб ми взяли з собою двох годних хлопців». Місах позвав двох лучників і пішов з Василем, котрий провів його до половини дороги. «Відси провідника вже не потребуєте. Баша й Садук ось там, де ті дві високі і дві низькі пальми». Василь вернув до своїх. Місах пішов на вказане Василем місце. На землі лежав зв'язаний Садук. Сивенький сидів біля нього. «Ти, мабуть, дуже розсердився, коли почув, що я приказав зв'язати найвірнішого слугу, твого і твого батька», – Сивенький привітав Місаха. «Що таке сталося?» – Місах спитав. «Чого ти сюди зайшов?» – звернувся до Садука. «Чого покинув варту?» Садук не міг відповісти, бо руки мав зв'язані. Отже, не лише його уста були німі, але й руками не міг показувати. «Зараз будеш мати його німу відповідь», – Сивенький сказав. «Покажу тобі. Постав своїх хлопців коло нього, і нехай пильнують його. А ти ходи за мною». Сивенький повів Місаха над ріку до броду і показав йому зломану трощу, звернену так, що показувала на північний захід. «То Садук зробив». «Звідки знаєш, що Садук?» Місах спитав. «А насамперед скажи мені, чого він сюди прийшов? Вночі, і саме тоді, коли його песім обов'язком було не відступати ні на крок від твого табору». Місах мовчав. «Він прийшов сюди нарочно, на все, щоб усю трощу зломити і нахилити її в сторону Ангори. Очевидно, на те, щоб погоні, яка йде за тобою, показати, що ти вже не йдеш на Адану, а на Ангору. Але з моїх людей ще ніхто не знає, що я зі шляху на Адану зверну на Ангору. Садук знає, бо підслухав нашу розмову. Ти забув, що стріла англійця сполошила його і обличила? Трощу міг зломити вітер. Лише одно стебло? Чудно, що той вітер вибрав собі стебло найсильніше і найздоровіше. Впрочем, троща ще цілком свіжа, зломана перед хвилиною. Вітер слабий і віє від Ангори. Якби вітер зломив, то стебло було б нахилилося від Ангори до нас, не від нас до Ангори. А тепер покажу тобі незбитий доказ». Сивенький підіймив трощу і показав той її бік, котрий, коли троща лежала, був невидимий. «Чи вітер, котрий, як ти гадаєш, зломив всю трощу, письменний?» На трощі було вишкрубане голкою чи яким іншим острим знаряддям слово «Ангора». Місах
лише заломив руки і шепотів. «Хто би то був, подумав?» «Тепер прикажи завести Садука до табору», – Сивенький промовив. «Нехай його добре пильнують, а ми підемо далі на обзорини». Оба місахом приведені хлопці розпутали Садукові ноги і повели до табору. Коли вже щезли в кущах, Сивенький промовив. «За рікою він ще не був, бо як я надійшов сюди, то він саме тоді значив всю трощу. Як ще поробив які знаки, то хіба від твого табору сюди? Ходім!» Вертаючи до табору, Сивенький призирався траві, кущам, деревам. А у траві тропа не дуже була виразна, зате повно знаків було на кущах і деревах. То галузка була зломана, то кора скалічена. Так було до самого табору. Місах уже не сумнівався, що Садук лишав знаки для погоні. «То він хіба лишав знаки на цілім шляху, який я вже пройшов?» «Без найменшого сумніву. Зараз допевнимося. Іди поснідати. Обезпечи добре Садука і прийди до мене. Прийди з конем. Поїдемо далі на обзорини». Місах пішов до свого табору. Сивенький – до своїх людей. Вони палили огонь і припікали дичину. «Огонь розметати і задавити!» – Сивенький приказав. «За Місахом іде погоня!» «Дерево сухе і не дає диму», – замітив Нуман. «Але вітер дує в ту сторону, звідки йде погоня. Почують смалятину носом і прийдуть сюди. Не помремо з голоду, як тепер з'їмо коржі і дактилі, лишаючи м'ясо на безпечніший час». За часок надійшов Місах з конем. Сивенький взяв свого за поводи. «Веди мене шляхом, яким ти примандрував на місце, де твій табір». Оба відійшли, ведучи коня за собою. Місах ступав високим лісом. «Бачиш надерту кору?» – Сивенький спитав його, показуючи на одне дерево. «Бачиш на землі галузку, кінцем звернену ту сторону, в котру ти йшов. А на сім дереві? Який шмат кори відлупаний? То не звір якийсь, а відлупав рогами або чухаючися. Тут слід острого ножа». Коли вийшли з лісу, виразна тропа в траві показувала шлях, яким пройшла валка Місаха. Тут сіли на коні і тропою почвалали аж до ріки Джигіян. Під'їхали горі рікою аж до броду. А як над рікою Саранс, так і тут лежала зломана троща. Різниця була тільки та, що тут на трощі було вишкробане слово «Адана». Сивенький вже хотів їхати в ріку, коли за рікою в віддаленні якої версти з кущів бухнув вгору стовп диму. «Ось там вони», – сказав, показуючи рукою. На лице Місаха виступив жах. «Не турбуйся, ще й ліпше, що вони вже тут. Бодай будеш знати, на чим стоїш. Я надіюся, що при помочі штучок Садука спекаємося їх. Добре, що я не понищив знаків, які порубив той зрадник. Погоня, мабуть, саме тепер ладить снідання і незабаром пуститься у дальшу дорогу. А за той час ми мусимо вдечім змінити дороговкази Садука. За мною!» Пустилися чвалом назад. На тропі перед самим лісом лежала галузка, кінцем звернена до лісу. Вона, очевидно, говорила ворогам Місаха, що вони повинні в'їхати в ліс. Сивенький підоймив галузку і поклав її так, що вона своїм кінцем показувала дорогу попри ліс. Просто до броду ріки Сарансу. 100 кроків далі Сивенький поклав другу таку галузку і на деревах, які були по дорозі, понадлуплював кору. Коли причвалали над ріку, Сивенький витяг надломану Садуком трощу, а зі словом «Ангора», і кинув у ріку. Троща поплила.
Сивенький зломив другу, а вишкрабав на ній кінцем кинджала саманліч Адана і нахилив її так, що кінець був звернений на полуденний захід. «Як знайдуть і прочитають», – промовив, «то будуть гадати, що ти, перейшовши сей брід, пішов півколесом до Саманліча і далі Саманлічем до Адани. Тоді вони, щоб тебе переймити, мабуть, пустяться на вправці долі Сарансу аж до Сайгуна. Аж там проберуться на той бік і будуть дожидати тебе. Тепер засядьмо в ліску на цім горбі та ждім, що з того вийде». «А як вони знайдуть мій табір?» «Не знайдуть, бо я усунув знаки Садука, які вели в ліс. Вони будуть квапитися і оминуть твій табор, їдучи за дороговказом, який я поклав на місці галузки Садука. Підуть попри ліс, у котрім твій табір, і прийдуть сюди». Оба пішли пару сот кроків горі рікою і зайшли в чагарник. З того місця видно було брід і цілу просторонь, на яких 5 верст у сторону, з котрої мусила над'їхати погоня. «Бачиш, як далеко видно відси? Хоч би увійшли в ліс, то побачимо їх упору і впору поспіємо таборові на поміч». Поприсилювали коні до дерев і посідали так, що їх ніхто не міг доглянути. Самі ж вони мали перед очима весь простір, неначе перед собою на столі. Сивенький час від часу водив по околиці своєю люнеткою. «А може, то не погоня за мною?» – замітив Місах, коли сиділи вже з годину і ніхто не показувався. «Може, то були які мандрівники, котрі пішли цілком в іншу сторону, і ми тут дурно марнуємо час, дожидаючи їх?» «І все можливе», – Сивенький відповів, прикладаючи до ока люнетку. «О, вже йдуть. Буде їх яких 50 їздців. Їдуть поволі, бо один, що їде попереду, раз у раз дає рукою знак, щоби похід задержався. О, тепер знов станули. Передужче скочив з коня. Ха, схилився до землі, підніс щось. Мабуть, знак Садука. Знов скочив на коня. Пустилися чвалом. «Вже і я їх бачу голим оком», – сказав Місах. «Їде 500 під проводом мого братанича. Вже підійшли до лісу». Місах затрусився. Йому бачилося, що провідник показував рукою в ліс. «Богу дякувати», – сказав наголос, коли побачив, що ватага пустилася попри ліс, так, як це предвидів був Сивенький. Ватага задержалася аж коло броду. Провідник, що пильно роззирався, не оминаючи ні деревинки, ні корчика, схилився і підніс трощу. Оглянув її і подав ватажкові. «Тепер братанич читає», – Місах промовив дрижачи. «Я цікавий, чи дасть себе здурити?» Бей кинув трощу у воду, показав рукою на полудне і пустився туди чвалом. Ціла ватага почвалувала за ним і щезла за деревами. «Не казав я!» – Сивенький крикнув. «Вони не сумніваються, що ти поїхав туди. А тепер уже можна безжурно взяти на Ангору. Заки вони заїдуть до Сайгуна, заки зміркують, що ти надув їх, якщо взагалі зміркують це, заки вернуть і заїдуть до цього місця, за тобою будуть вже 2/3 дороги до Ангори». «Брате», – крикнув Місах, – «чим я віддячуся тобі?» «Подякуй англійцеві, бо то головно його заслуга. Якби його стріла була не зійшлася з грішним тілом Садука, то мені було би ані на гадку не прийшло, що між твоєю челяддю зрадник. Як будемо так мудрішкувати, то вийде ще й таке, що спас мене ані ти, ані англієць, тільки один Садук чи його грішне тіло.
Та якби він не наставив був свого грішного тіла під стрілу, то ти був би не знав, що він підслухує нас. Ти був би не приказав слідкувати за ним, та був би не пішов за ним і не знайшов пороблених ним знаків. Якби Садука взагалі не було в мене, то замість нього був би причепився до мене інший зрадник, зручніший, ніж Садук. Або й без зрадника в моїм таборі погоня була би знайшла мене. Я не птах, котрого крила не лишають слідів. Саме це, що в мене був зрадник Садук, уможливило справлення погоні на фальшиву дорогу. Отже, спас мене не хто інший, а Садук. Шкода, що не маю доньки. Якби мав, то з вдячності дав би йому. Ось бачиш, до чого доводить твоє мудрішкування. Я не мудрішкую, дивлюся на діло так, як воно було. Ти спас мене, мою жінку, моїх синів. Ти зробив, що ми всі заїдемо до Ангори здорові, не втративши нашого скарбу, який я тащу на 10 мулах. Один камінь, найтяжчий камінь, упав з мого серця. Зате на його місце всадовився другий. Це турбота, як віддячитися тобі. Не журися. Людська доля незбагненна. Людський розум не годен предвидіти сього, що завтра, що за хвилину буде. Може, ти будеш мати нагоду і змогу вигодити мені? Не дай і дай, Боже. Не дай, щоб тобі була така поміч потрібна, а дай, Боже, щоб я не мусив умерти твоїм довжником. Вернули до лісу. І по хвилині ціла валка пустилася в сторону Ангори. З лісу виїхали всі, а з винятком одного Садука. «Не бачу Садука», – Сивенький звернувся до Місаха. «Може, втік?» «Втік», – процідив Місах крізь зуби. «То недобре. Між твоїми людьми мусить бути ще якийсь зрадник, його спільник. О власних силах Садук не міг розпутатися. Він мав двох спільників, котрі йому помогли втекти на гілляку. Вже не буде робити знаків, ані підслуховувати. Валка їхала поволі і безжурно, бо погоні вже не боялася. Провідник Місаха сказав, що за 2 дні будуть в Ангорі. «А маєш певність, що в Ангорі будеш безпечний?» – Сивенький спитав Місаха. «Не лише буду безпечний, але й помщу смерть мого батька. Може, й беєм стану. Валі Ангори завдячує моєму батькові і мені не менше, як я тобі. Вони були великі приятелі. Для мене він усе зробить. Це тим більше, що просто добро до ріки Сарансу. Твій Валі також Валі, має таку саму силу. В Ерзерумщині більшу, як Валі в Ангорщині. Ангорський Валі – любимець султана. Він перший між намісниками Азії. Ноги Ерзерумського глиняні. То злодій, котрий обкрадає не лише підданих султана, але й самого султана. Такі самі всі інші достойники Ерзерумщини. Я везу докази. Ангорський Валі знайде дорогу, котрою ці докази замандрують до султана. Ти питав мене, чи міг би віддячитися мені за ту вигоду, яку я тобі зробив. Як ти справді в ласках у Валі, то можеш мені зробити дуже велику прислугу. Лише не знаю, чи дасться все зробити так, щоб ти не втратив його ласки. Говори. Говори, в чим діло? Передумаємо. Будь-що будь, поможу тобі. Хоч би прийшло до того, що ласка Валі перестане наді мною світити. Моє життя і життя моєї родини більше варті, як ласка першого достойника одної турецької провінції. Отже, слухай. Ти ще не знаєш, яка ціль моєї подорожі. А ти хіба забув, що вже сказав мені?
я з твоїх власних уст чув, що хочеш знайти оселю запорожців, з котрої ти вийшов і котру турки перекинули до Малої Азії. Це правда. Але я ще не сказав тобі, що я хочу зробити, знайшовши тих запорожців. Ну, міркую, що хочеш між ними доживати свого віку. І втім не помиляюся. Хочу лишитися між ними. Але не там, де вони тепер сидять. Я наважився перевести їх на Кубань, де вже сидить головна сила запорожців. Ти? Ворог москаля? Я ворог москаля. Але ті, що вже сидять на Кавказі, під московською кормигою, також вороги москаля. Вони жиють під ним і служать йому під примусом до слушного часу, живучи під москалем в більшій купі, бодай не загинуть, лишаться запорожцями, непримиримі, ось як ті, з котрих я вийшов, не вертали під царя і жили далі під турком, бо гадали, що відбудують Запорожжя на турецькій землі. Гадали, що яка війна між турком і москалем завалить Московщину, і тоді всі запорожці вернуть на свою землю над Дніпром. Всі війни прийшли. Непримиримі запорожці помагали туркам. Я цілком пристав був до турецького війська. Виграла Московщина війну чи ні, наслідком все було ослаблення турецької сили. Ми додумалися до того, що турок нам уже не поможе, та що ті на світі розсіяні запорожці, котрі не пристануть до кубанського війська, розпливуться в чужих народах, посеред котрих живуть. Щоб лишитися запорожцем, кожний запорожець, де б він не був, повинен пристати до тої запорозької громади, яка тепер найбільша. Найбільша запорозька громада на Кубані. Туди й повинні потягнути всі запорожці. Туди повинна потягнути також громада, котру турки перекинули з-під Солуня аж сюди. Отже, ти хочеш від Валі Ангори виклопотати дозвіл переселити твоїх запорожців на Кубань? Цього дозволу не лише не дістанеш, але й сам, ідучи з такою просьбою до Валі, важиш своїм життям. Як твою громаду запорожців перекинули з Європи аж сюди, то не лише тому, щоб вони не вертали під царя і не скріпили воєнної сили Московщини. Тепер заноситься на нову війну з Московщиною. Як ти прийдеш до Валі з просьбою, щоб відпустив запорожців на Кубань, себто до Росії, то він візьме тебе за московського агента. З тобою поступлять як зі зрадником, бо ти турецький баша. Я все те добре знаю. Я не думаю з такою просьбою йти до Валі. Я все лише тобі кажу, щоб ти знав, коли, де і як вигодити мені. Очевидно, як все буде можливе без ніякої небезпеки для тебе. Як Валі твій приятель, то ти, гадаю, легко видобудеш від нього вісті про моїх запорожців. Він чи вже буде знати, де вони. Іншої помочі я від тебе не хочу, бо знаю, що все те, що я загадав, заносить конопним мотузом. Я лише хочу якнайскорше знати, де мої запорожці. Решту зроблю сам. Де твої запорожці, провідаю. Сам Валі скаже мені. Я для тебе зроблю ще більше. Твої запорожці зможуть пробратися на Кубань лише по тайним побігом. Масовим або поодиноко. Може, покажеться, що вони дістали на поселення лихе місце. А я спробую виторгувати від Валі яке інше, будь-то би ліпше місце. Очевидно таке, щоби запорожцям легше було втікати. Найліпше було б, якби їм дозволено переселитися до Ерзерумської землі, сумежниці Кавказу.
Там багато племен, над котрими урядники султана не мають ніякої контролі. І відтам дуже легко ціла орда пробереться на Кавказ і далі аж на Кубань. Може, до тої пори я верну беєм до моїх татар? Тоді потайно й поможу тобі. А як ні, то дам тобі поручаючі письма до різних моїх товаришів. Ну, очевидно, не напишу, чим діло. Зроблю тільки все, що вони будуть дивитися крізь пальці на все те, що ти робиш, і що роблять твої запорожці. Це була б велика поміч. Більше мені й не треба. Запорозька гордість. До Ангори ціле товариство заїхало без ніякої особливішої пригоди. В самій Ангорі Місах зі своєю челюддю розмістився в великій гостинниці на краю міста. Очевидно, всі вони, не доїздячи до Ангори, назад переодяглися в татарські одяги. В сусідній гостинниці засів Сивенький зі своїм товариством. На другий день по приїзді Місах пішов до Валі. Багато перебалакали обо всякої всячини, бо Місах як пішов до Валі десь о 4-й з полудня, так вернув до гостиниці пізним смерком. Він зараз позвав до себе Сивенького. «Валі дуже щиро прийняв мене», – Місах розказував. «Він Ерзерумському скрутить в'язи. Тоді я верну на своє сміття. І про тебе я розказав йому. Він дуже радо прийме тебе. Знає, де твої запорожці, бо сам визначив місце на їх поселення. Десь дуже далеко відси. Я йому обіцяв, що завтра смерком прийду до нього з тобою. Ти сказав йому, що я вислужений турецький мір Іліно? Очевидно. Він про запорожців чув багато, бо його батько, котрий був башою, мав під собою великий відділ запорожців. Валі тямить, що його батько дуже хвалив їх. А то було в якій війні? У часі повстання греків. Туреччина здавила повстання. Валі каже, що запорожці плакали з розпуки, але билися ліпше, як турецьке військо. Вони плакали, бо їм, християнам, гірко було бити християн, як казали, бити на віру. Та проте вони били греків, кажучи, «Невіра султан дав нам все, що нам вкрав православний цар, землю і волю. За це ми повинні щиро вигодити султанові нашими шаблями і нашою кров'ю». На другий день, коли сонце вже стало котитися вниз, Сивенький пішов з Місахом до палати Валі. Війшли до ждальні. «Я зголошуся перший, – сказав Місах, – бо маю Валі сказати в чотири ока ще лише пару слів. Балакаючи з ним, скажу, що й ти прийшов». Місах сказав вартовому своє ім'я, щоби зголосив його у Валі. «Як вийде той, що є тепер у Валі?» – вартовий відповів. «Нині взагалі тяжко дістатися на ту аудієнцію, бо зголосилося дуже багато осіб, і то якісь самі значніші, бо Валі з кожним дуже довго балакав. Перед хвилею війшов передпослідній. Послідній? Ну, послідній перед вами. Ось той, що стоїть перед вікном. Він жде від самого рана, хоч прийшов перший. Валі прийняв тих, що прийшли після нього. Мабуть, буде мусив ще довше ждати і прийде на чергу після вас». «А чому?» – спитав Сивенький. «Бо у нас до Валі впускається не того, хто раніше прийшов, а того, хто більший достойник». По хвилині з селямліку вийшов турок. Вартовий пішов зголосити Місаха. «А не забудь пригадати твому панові, що я жду від рана, та що я перший прийшов!» – крикнув до нього той сарака під вікном. Вартовий вийшов і сказав Місахові, що Валі жде на нього. «Ти сказав, – Сивенький промовив до Місаха, – що сам скажеш про мою приявність у його ждальні. Не роби сього. Як після тебе ніхто не буде зголошений, то Валі прийме сього, що під вікном жде на аудієнцію від рана. Я прийшов сюди після нього, отже і після нього піду до Валі.
або цілком не піду. Сарака під вікном чув все. Він аж затрусився з дива і цікаво глянув на Сивенького. Приступив до нього і питає. «Чи я добре чув? Ти, Баша, турецький Баша, і пускаєш мене перед собою? Баша такого бурлаку, як я? А що ж втім дивного? Так повинно бути. Бурлак прийшов сюди перший, Баша – послідній. Ефенді».